Часы пустить. Пары большие. Поехали. Всім привіт та слава Україні! Я Дмитро Антонов і ви на моєму авіаційному каналі. Сьогодні 7 травня 2025 року. І саме цей день дуже особливий для всіх українських авіаторів та й авіаторів всього світу теж. Саме цього дня, 7 травня 2001 року, після 6 років забуття, піднялась у небо наша мрія – літак АН-225. Це вже була повністю українська мрія. Ви питаєте, чому? Зараз все докладно розповім. Цей унікальний літак був задуманий, або, простіше сказати, почались проєктні роботи в 1985 році. І всього через 3 роки, 21 грудня 1988 року, АН-225 вперше піднявся в повітря. Так, літак будувався всім Радянським Союзом. І я це не заперечую. І я про це розповідав у своїх відео. Посилання на ті відео я залишив в описі. Великий внесок зробив Ташкентський авіаційний завод «Тапоїч», Ульяновський завод, багато інших суміжних підприємств. Але мозком і серцем проєкту було конструкторське бюро Антонова. А це Київ, Україна. Після цього АН-225 почав випробування, брав участь у перевезенні космічного корабля «Буран». Саме з цією метою літак і створювався. АН-225 з «Бураном» на спині брав участь в авіашоу в Парижі в 1989 році. Потім продовжилось випробування. Мрія брала участь у виставках різноманітних по всьому світу. Були перевезені гуманітарних вантажів із США та Канади до України. І нарешті у грудні 1995 року радянський АН-225 завершив свою кар'єру. Він був поставлений, як ми говоримо, в залізний ряд. А по суті відправлений на смітник і був забутий. В той час величезна кількість літаків вирушили на свої звалища і були забуті назавжди. Ви саме можете переконатися в цьому, прийшовши на аеродроми колишнього Радянського Союзу. І ви побачите оці гниючі купи металу. Але для АН-225 трапилось диво. Генеральний конструктор Петро Васильович Балабуєв ухвалює рішення наприкінці 2000 року дати мрії другий шанс життя для того, щоб прийняти участь у комерційній роботі авіакомпанії. І робота закипіла силами конструкторів, інженерів, техніків нашого підприємства. Літак було повністю відновлено. Запоріжжя дало в оренду 6 двигунів. І саме 7 травня 2001 року літак під керівництвом льотчиків-випробувачів Галуненка Олександра Васильовича, саме він був у першому польоті у 1988 році, Моїсеєва Анатолія Захаровича, штурмана-випробувача Нечаєва Сергія Федоровича, який теж був присутній і виконував перший політ на цьому літаку. Ну і плюс решта екіпажу підняли його у повітря. Літак був повністю відновлений силами працівників українського авіапрому. Тому я і впевнений, що з цього моменту мрія стала повністю
українською та гордо несла на своєму борту кольори українського прапора. Потім був цікавий момент у житті літака. 11 вересня 2001 року було встановлено рекорд вантажопідйомності, а це 253,4 тонни було піднято на висоту 10 тисяч метрів. Вантажом були 5 бойових танків. Але рекорд не було занесено до книги рекордів Гіннеса. Саме цього дня, 11 вересня, сталася трагедія в Нью-Йорку. І всім було вже не до рекордів. А потім у літака почались трудові будні. Мрія літала не дуже багато. Загальний наліт склав трохи більше, ніж 5 тисяч годин. Так от, 1/3 від цього нальоту, а це близько 1500 годин, літак налітав з 2019 по 2022 рік. Тобто, літак розкрутився та почав показувати свою ефективність. А зараз хочу згадати про партнера нашого каналу. А це Київський годинниковий завод «Клейнот». Його продукція у мене на руці. Це чудовий годинник, стильний, унікальний. В описі до цього відео є посилання на сайт заводу. Заходьте, дивіться, вибирайте годинник і купуйте обов'язково. Частина прибутку від продажу буде накопичуватися для майбутнього фонду будівництва другої мрії. Навіщо потрібна друга мрія, ви запитаєте? А це символ відродження України. Це показник можливості всього авіаційного світу займатися єдиним проєктом. А відновлення можливо лише з загальними зусиллями. Які позитивні моменти у цьому проєкті? А це, я впевнений, оперативне перевезення надважких вантажів в будь-яку точку світу. Це теж продовження життя нашого парку літаків Ан-124 «Руслан». Всі системи, які будуть зроблені для нової мрії, можна буде використовувати і для літака Ан-124. І зараз прийшла така думка, дуже цікава і важлива. Оця спільна робота з світовими авіавиробниками може привести, наприклад, Європу до думки про створення європейського суперважкого вантажного літака на основі конструкції Ан-124. Я впевнений, що перспективи тут дуже великі, не менше, ніж угоди про рідкоземельні метали. Ми пам'ятаємо нашу мрію та мріємо побудувати другу. Впевнений, неможливого у цьому житті немає нічого. Потрібно тільки працювати, докладати зусиль, і в нас все вийде. Слава Збройним силам України! Слава Україні! І смерть клятущим ворогам. А вас прошу, не перемикатися, залишайтесь на каналі. Буде дуже багато нових і цікавих новин. І обов'язково далі буде. До побачення!